Вже котрий рік поспіль родина Шипот разом з небайдужими всіляко допомагають хворим дітям. Тетяна та Денис також втратили дитину через важку хворобу, тому як ніхто інший знають біль матерів та діток, яким долею судилося пережити важке випробовування. Сьогоднішню подію можна приурочити до дуже трагічної дати. Помер маленький хлопчик Артем Шипот. І в пам'ять цього хлопчика ми вирішили 3 роки назад вперше провести таку акцію. Вже традиційно до Дня Святого Миколая маленькі пацієнти онкологічного відділення обласної дитячої лікарні отримали від благодійників подарунки та солодощі. Листи бувають різні. Бувають просто просять здоров'ячка. І більше нічого. Навіть своїй подружці, яка з ним лежить. Або бувають просто машинку, просто ляльку, просто іграшку. Подарунки до Дня Святого Миколая отримали й дітки, які лікуються амбулаторно. Деяким люди добрі розвозять, і сюди ми прийшли їх привітати, хто тут залишився. Листи дітей пані Тетяна розміщує на своїй сторінці в соціальній мережі. Таким чином всі охочі можуть ознайомитися і по бажанню долучитися до благодійної справи. І оскільки ми не маємо ніякого фонду, ми просто публікуємо дані вже мам, з якими ми спілкувалися, які розказали нам свою історію, розказали історію дитини, описали трошки історію хвороби і що наразі потребує дитинка. Є такі складні операції, які проводяться лише за кордоном, навіть в Києві у нас, на жаль, неможливо це зробити. Дуже складно з пошуком донорів. До акції долучилося чимало людей. Кожен допоміг, чим міг. Це більше, ніж 100 людей збиралося для того, щоб ми сьогоднішнє свято провели. Завдяки їм у нас робиться вентиляція, якої дуже потребувало відділення. На сьогоднішній день, дякувати Богу і людям, ми почали отримувати більш-менш то, що в чому є потреби в відділенні. Наступний візит в онкологічне відділення благодійники планують вже на новорічні свята. Та найголовніше кажуть, щоб усі діти були здоровими, а батькам від щирого серця бажають віри в краще та сили подолати все.